легалізацію відхилено. Верховна Рада не підтримала легалізацію медичного канабісу. Його хотіли ввести в обіг для лікувальних і наукових цілей. Він мав долати хронічний біль та депресію. Відпускати такий товар планували тільки за електронним рецептом в аптеках, які мають на це ліцензію. Також законопроєкт зобов'язував створити жорстку систему контролю за обігом та використанням медичного канабісу. Доопрацьований законопроєкт можуть подати в парламент уже цієї осені. А чи підтримують легалізацію канабісу дніпряни? Зараз дізнаємося. Думаєте ви легалізацію медичної марихуани? Так, звісно. Бо це потрібно людям. І крім того, я думаю, якщо наша країна легалізує медичну марихуану, ми зможемо неплохо заробити на цьому, бо у нас клімат, в якому росте ця рослина, дуже добре, і ми можемо робити її на експорт. Ну, ви мене дуже так зненацька застали. Скажімо так, я не знаю, я не визначилась ще до цього. Я нібито не проти, але я не за, бо мені це не стосується, скажімо так. Отрицательно. Це моє мнение. Наркотик як наркотик, він працює по-своєму, я думаю. І як дають свої якісь осложнення, свій відпечаток якийсь по-любому. А я не знаю, що це таке. Ну, я вважаю, що це повний бред. І в нашій країні це просто не можна зробити. Іначе кожен угол буде в наріках. Показує досвід світу, то в разі легалізації легких наркотиків значно спадає кількість випадків вживання тяжких наркотиків. Це по-перше. По-друге, це виведе з тіньового ринку велику кількість грошових коштів. Хто її не потребляє, тот і не буде потребляти, понимаете? А хто пользується цим, звісно, у вас пользується. Як одним із легальних способів. Я вважаю, що потрібно людям допомагати жити без болі. Легалізацію медичної марихуани. Не можу ні підтвердити, ні опровергнути. Не являюсь специалистом, который в этом разбирается. Я не слышал даже. Хочете легализовать в медичных целях, продавать в аптеках? Ну, неплохо. Хотя я не пользуюсь, но я думаю, это будет решение такое.